Вітаю усіх любителів цікавих фактів! Ви здивуєтеся, але дуже багато з того, чим ми користуємось щодня, придумали діти. Малеча з їх нескінченною цікавістю здатна робити справжні відкриття. Декілька юних вчених вже встигли підкорити цей світ своїми науковими досягненнями. Тож сьогодні ми розповімо про 5 винаходів, зроблених маленькими дослідниками. П'яте місце – водні лижі. 18-річний підліток Ральф Самуельсон одного разу задумався, чому лижі їдуть по снігу і тільки. В якості альтернативи снігу обрав воду, на яку і поставив зимові лижі. Згодом вдосконалив конструкцію, дошки зробив ширші і змінив кріплення. Тож місцеві хлопці, випробувавши винахід, перебували в дикому захваті. Однак запатентувати свою видумку американцеві так і не вдалося. Зате в історію він увійшов як перший водний лижник світу. Четверта позиція. Нова зірка Натана Грея. В листопаді 2013 року в Канаді 10-річний Натан Грей відкрив нову зірку. Хлопчик досліджував нічне небо протягом півроку, сподіваючись виявити і зафіксувати зоряний вибух. Він помітив унікальну мерехтливу зірку і був щасливий, коли зрозумів, що ім'я у неї все ще немає. Запримітити космічний об'єкт Натану допоміг батько, засновник і оператор обсерваторії Бей Річ консерваторі. Бронза рейтингу. Калькулятор придумав 18-річний винахідник. Блез Паскаль вирішив допомогти своєму батькові збирачеві податків і спростити його роботу. Юнак сконструював незвичайну машину, забезпечену зчіпними зубчастими колесами, яка могла оперувати з великими числами. Однак ця новинка під скромним ім'ям Паскалан нікого не зацікавила. І перший в історії калькулятор ще 3 століття пролежав на полиці. Почесне срібло отримують хутряні навушники. У кінці 19 століття норовливий талановитий Честер Грінвуд, хлопчик з багатодітної сім'ї, відправився з друзями на каток. Мороз на вулиці був лютий і вуха весь час замерзали, змушуючи хлопців раз у раз повертатися додому. Честер, який всім серцем ненавидів головні убори та шарфи, прикріпив до кінця дротяної петлі по шматочку хутра і поставив цю конструкцію на голову. Саморобні навушники справили на його друзів таке враження, що 15-річного підлітка тут же нарекли місцевим дизайнером і попросили створити кожному з хлопців парочку унікальних навушників. І золото у нашому топ-5 отримує шрифт Брайля. Мало кому відомо, що Луї винайшов абетку для сліпих у 15 років, будучи незрячим. Втратив зір хлопець у автокатастрофі ще в 5-річному віці. Проте це ніяк не заважало його бажанням вчитися і розвиватися. Прочитавши всі 14 книг для сліпих, які були в його школі, хлопчик вирішив змінити історію дотикової літератури. Надихнула його армійська мова з кодів і точок. До 15 він створив повноцінний тактильний рельєфно-крапковий шрифт, символи якого можна розпізнати одним дотиком пальця. Тож заохочуйте дітей створювати винаходи, адже вони своєрідний двигун прогресу. А щоб ваше чадо росло щасливим, даруйте йому більше любові та позитивних емоцій. Нашу програму створено за підтримки мережі сімейних перукарень «Гарнюня». Тут процес догляду за волоссям перетворюють на цікаву розвагу. Дітки можуть сидіти на симпатичному кріслі-машинці, насолоджуватися улюбленими мультиками, гратися іграшками та малювати. А з Evercard можна ще й зекономити 12%. Дивуйте дітей та дивуйтесь самі, адже у світі ще багато цікавого.